Вітаю, друзі! Соціальні мережі вирують з'ясуваннями відносин. Хочу про це поговорити. І поспілкуватися з вами з цього приводу. Зараз ми пару сотень глядачів, і будемо тоді з вами розмовляти. Отже, пішли вже нові аватарки. Пішли аватарки 25%. Пішли обурені пости. Пішли між собою розбори з цього приводу. Я намагаюсь теж коментувати в стрічках моїх друзів фейсбучних, людей, яких я поважаю за їх діяльність, які відносять себе до 25%. Я взагалі до них не агресивний. Я не бачу абсолютно ніякої причини бути агресивним. Я не вважаю цих людей ворогами. Я вважаю, що ці люди побудували свою думку на фактах, які фактами не є, і на аргументах, які теж не є аргументами. У цих людей, я не хочу нікого ображати, але на цих людях можна вчитися псевдологіці. Це будуть зараз, я так думаю, хрестоматійні приклади. Ну, це моя думка. Не хочу, щоб хтось там сильно ображався. 1%, так, я є байкер, який відносить себе не до 99% law-abiding citizens, да? Я можу закон порушити в деякий момент, так. Але це порушення все ж таки більш recreational, тобто розважальне, а не якесь там системне, щоб я там був в якійсь серйозному мотоциклетному клубі, що займається зброєю чи, не дай Боже, наркотиками. Ні, такого немає. От. Я всіх вітаю, мені приємно бачити багатьох з вас зараз зі мною. І давайте поговоримо про 25%. Мені люди не дякують за українську мову. Це я дякую вам, що ви її зберегли, що ви дали мені можливість пройти мою самоідентифікацію. Вже, в такому віці, коли мені було 45 років. Коли мені було 45 років, в 2015 році я прийняв рішення вивчити і користуватися українською мовою, яку я до цього чув в своєму дитинстві, в юнацтві, але я був в російськомовній сім'ї, хоча мій дядя і бабуля розмовляли українською, вони взагалі навіть з міста поїхали жити в село. Ну, то таке. Отже, дуже-дуже цікава тема, я сподіваюсь, що вам буде багатьом дуже цікаво. Пояснюю, аудиторію цього етеру не повинні бути виключно 75%, наприклад. Аудиторією цього етера повинні бути люди, які розуміють, як мінімум, українську мову, правильно? От, а вони вже там діляться. Вибачаюсь, в мене 5 ранку тільки що було, я не знаю, скільки зараз, може, 6 вже світає. Знаходжуся в Лос-Анджелесі і з Лос-Анджелесі з вами спілкуюся. Не будемо уточнювати, скільки 25% це... Якби для легкості, да? Ідентифікація. Що за тягучка? Я трошки чекаю, коли зберуться глядачі. Ну, добре. 170 людей є. Давайте будемо розмовляти про цю тему. Дивіться, деякі люди кажуть, а що це взагалі за явище 25%? Це ганьба суспільству, це ганьба Україні, такого не повинно бути.
Друзі, в нормально розвинутому суспільству повинно бути не 25-75, а повинно бути 49-51. Це називається демократія. Це називається плюралізм думок. Це є нормально. Не треба про це казати так, що цього не повинно бути, ми всі повинні бути як один. Може, це непогано, деякі моменти, особливо моменти, коли в країні йде війна, но це є демократія, це є нормально. Тому не треба. Далі, наприклад, ось пан Олексій Дудник, я так розумію, каже, що людей насправді більше, ніж 25%, багато пішло і проголосували там проти Пороха. Люди, я бачу, часто закидають, та їх там 40%, які проголосували просто, щоб Порох не прийшов. Но вони об'єднаються з цими 25, і ми вам ще покажемо. Тобто якісь, ну, дитячі ці сценарії. Я думаю, що на це звертати уваги сильно і не треба. І людям, які кажуть про якісь 40% міфічних, да, які вони проти Зеленського, но вони були змушені за нього голосувати. Дивіться, там люди, які голосували за Зеленського, мають дещо інший устрій своїх, якби, розумових здібностей. І їм не треба, як тим, хто голосував за Порошенка, аби проголосувати за Зеленського. Їм це робити не треба. Люди голосували насамперед проти того свинарчуковства, якщо можна назвати це так явище, да? Коли люди роблять цинічні, дуже цинічні злочини проти країни, проти нації, і при цьому їм нічого не буває, тому що їх прикриває там, наприклад, президент або його кум, генеральний прокурор, правильно, який повинен рвати всіх на шматки. Генеральний прокурор повинен рвати всіх на шматки. Ну, Юра Луценка тільки рвав на шматки, я так пам'ятаю, сокирою тих, хто приїхав йому під хату, да, протестувати проти чого. І, ну, я ж не кажу, що президент зобов'язаний це робити, і да, я розумію, що може робити президент, що не може. Ну, такі панове, як ті посади, які займають зараз кум президента, і ту посаду, яку зараз займає товариш президента, і вірний його слуга Василь Грицак, вони повинні рвати на шматки. Ці люди повинні рвати на шматки. Проплачені адвокати повинні цих нещасних, ну, ту зігрілку захищати, а судді повинні знаходити щось, як правило, щось таке середнє, но дуже часто, коли, ну, зовсім вже цинічний злочин, або з використанням, наприклад, службових повноважень, державної влади, то у всіх розвинутих країнах суди дають майже стільки, скільки прокурор попросить. Тобто суди не те, що повинні займати центрову позицію, як в звичайних, наприклад, кримінальних кейсах між адвокатом і прокурором, да? А суди в таких випадках, вони, як правило, ще й ближче до прокурора повинні стояти. Ну, цього не відбувається, ну, люди це не помічають. Ну, добре. Що треба робити з 25%? Тобто це ті люди, які кажуть, що вони кажуть? Вони кажуть, ми інтелектуальна еліта, ми військова еліта, а ви от нічого не розумієте. А ви там, ну, бидло, ви там пролетаріат, ви там, вам ковбаса по 2,20 потрібна, вам ще щось потрібно. Ну, дивіться, ці люди, я вважаю, вони собі якби приписують те, що їм не належить. Що таке 25%? Можна було піти і подивитися, коли адміністрація президента нарешті, да, відкрилася для людей. Ну, вже, якби, треба, я так розумію, людина просто рятує, намагається врятувати свій імідж, да, і адміністрація президента, яка була така закрита для там сімей загиблих, для поранених, не треба тільки мені казати, тих окремих, котрих туди заводили, дуже організовано, дуже так, зараз товариш Сталін вас прийме, не треба мені казати, що це була відкрита адміністрація президента, яка спілкувалася з людьми. В 15-му році я вийшов на Майдан, наївний американець, сподіваючись, що з адміністрації президента прийде якийсь п'ятий заступник, четвертого там якогось барабанщика, і
щось людям притомне скаже, і нічого цього не відбулося. Замість цього мене повезли в ліс, щоб не заважав, щоб не, ну, не муляв очі. Розумієте? Так що я на власному досвіді знаю, що з 15-го року там не було комунікації з людьми, і раптом ця комунікація з'явилася, і там зараз купа була людей, і яка там була атмосфера по якби враженням блогерів, які туди пішли, подивитися, що там буде. Люди ридали, люди обнімалися, люди дякували, там на коліна ставали, дякували Порошенку, що він, ну, армія, мова, віра, в ЄС повів, в НАТО майже вже завів, агресію відбив, армію побудував. Ну, що він там ще зробив? Ну, я не знаю, я так думаю, що він, може, там був присутній навіть, коли маленький Ісус народжувався і... цими простирадлами там чи чим там пелюшками цими його, розумієте? От. І я подивився на цю, ну це називається, хто не знає, ви можете це сприймати, не сприймати, це моя, пояснюю, суб'єктивна думка, людина, яка була учасником активним успішного соціального експерименту під назвою демократія за останніх з 96-го року 23 роки. А ще додайте 3 роки Німеччини. Об'єднаною, як вона тільки щойно об'єдналася. Окей? Тобто в мене більш чверті сторіччя досвіду бути членом, сплачувати податки, не туристом, не відпочиваючим, а повноправним членом суспільства успішного соціального експерименту під назвою демократія. Окей? І це називається масова істерія. Хто це не знає. Ну так, я класифікацію західну вам надаю такого явища. І таку масову істерію я бачу, як правило, коли або якась релігійна, там, я не знаю, постать, там Далай-Лама, наприклад, якщо кудись приїде, і то я такого не бачив. Потім якесь священні, там, релігійне місця таке може відбуватися. От. І коли ж це жива людина, наприклад, політик, то це, як правило, такі країни, як Північна Корея. Я на Ютубі бачив, що з людьми відбувається, коли їх лідер там проходить, чи воду там пальчика потрогає, вони цю воду пити починають і плакати, і там таке щастя. Ну, що страшно за цих людей, думаєш, зараз, ну, щось станеться, інфаркт якийсь. От. Де ще я таке бачив? В Росії я таке бачив. Да? В Росії Путін, коли з'являється на людях, ці люди, бо корейську я не розумію, а російську я розумію. І от коли з'являється Путін, наприклад, то ці люди починають, я так розумію, казати, який він великий. Як вони йому всім зобов'язані, що вони мають. Я так і не дуже зрозумів, що вони там мають. Вони мають, може, трошки більше, ніж в Україні або в Білорусі, але, ну, я американець, і те, що вони там мають, ну, мені смішно, знаєте, вони в туалет ходять, ну, щоб потрапити в туалет, треба вийти з теплого приміщення, вийти на вулицю, і там стоїть такий сарайчик, і оце вони туди ходять в туалет. Ну, для мене це екзотика, для мене це таке, ну, я так одразу згадую брудний Париж, часів ще до революції, тобто 1800, я не знаю, який рік, 1700, я вибачаюсь, якийсь рік, там 1785, наприклад. Щось таке мені це нагадує. От. Що ще? Які в мене ще враження? Тобто це люди, які прийшли, я так розумію, дякувати Порошенку за те, що він там дуже багато зробив для країни. Вони мають право на свою думку, я ж нічого не кажу. Я коли з цими людьми маю справу, я їх не обзиваю, ну, намагаюся не обзивати, намагаюся не принижувати, намагаюся не бути агресивним, бо, ну, в мене, я не відчуваю до них агресії. До деяких з них я відчуваю жаль та співчуття, ну, деякі з них мене, наприклад, дратують, коли вони вже там починають, як це сказати, ну, вперто щось там, от, незважаючи уваги на зовнішні подразнювачі. Людина інтелектуальна, вона може бути впевнена в думці, да, йти там кудись в якомусь напрямку. Но є зовнішні подразнювачі. Це називається фідбек, оборотній зв'язок. Тобто поступає нова якась інформація, да,
поступають якась оціночне там судження інших людей, і на це треба реагувати. Це треба приймати до уваги, аналізувати і або відкидати, або інтегрувати свою думку. Тобто думка повинна іноді, і це нормально, якби experienced, тобто на собі відчувати. Коротше, еволюція думки повинна проходити. От. І мене дратують люди, в котрих еволюція думки, там нічого не проходить. Наприклад, такою людиною, яку я поважаю, є Маріна Комарова. Ще раз нагадую, вона з армії СОС, це волонтерська організація, яка дуже багато допомагала людям на фронті, нашим солдатам. Вони забезпечували артилерістів планшетами і спеціальними програмами, які дозволяли влучно стріляти. Робили величезну роботу. Вони робили роботу справжнього там департаменту, Department of Defense, наприклад, американського, да, який забезпечує там. От. І це вони робили на волонтерських якби засадах. От. І останнім аргументом, з Маріною в мене йде там якби ми аргуємо, тобто ми сперечаємося там. Вона розказує про те, як вона не хоче, щоб рашист був у владі, і те, і все. І от вона ніколи не могла подумати там в страшному сні, що вона буде голосувати за Порошенко, і пішла і за нього все ж таки проголосувала. Останні вчорашнє бачу, бо вона в мене в друзях, і в неї, якщо я десь коментую, то ці пости таких людей починають з'являтися частіше в моїй стрічці. Я бачу, з'явився пост знову, і вона там починає демонструвати, наприклад, і використовувати це як аргумент, як щось таке, на що можна спиратися. Що сказав Кадиров, да? Там Кадиров щось сказав, що Зеленський об'єднає слов'ян чи щось таке. Що сказав там якийсь там цей московський поп, да? Чи піп, чи як його правильно там. Що сказав там ще хтось, чи ще хтось. І я так дивлюсь, по-перше, ну якщо я український патріот, яка мені різниця, що там ті козломорді кажуть взагалі? Ну логічно чи ні? Ну, логічно чи ні? Я не розумію. От, ну, я не уявляю, що ми тут в Штатах сидимо, і мій син зброєю в руках в лавах корпусу морської піхоти захищав свободу і демократію, американський образ життя, да? І гарантію навіть територіальної цілісності України з американського боку, якщо можна це так називати, да? Стримуючий фактор для Російської Федерації. І я не уявляю, щоб мій син почав мені під час своєї служби там якусь переписку зі мною, наприклад, або телефонні розмови, які у нас відбувалися, і він почне мені розказувати, що там ІГІЛ, що там цей Осама Бен Ладен, чи хто там, що вони там кажуть, чому вони радіють, чому вони не радіють. Я взагалі не розумію, як це можна дивитися, звертати увагу, що це ворог. Якщо це ворог, все, про що ми повинні думати, це про те, щоб порох був сухий, да, як то кажуть, а не підмочений. Все. Зброя начищена, приготовлена до бою, боєзапасу достатньо, люди вишколені, розставлені по місцям, і план А, план Б і план В. Все повинно бути. І готове до дій, і діяти. Ну, про діяти це взагалі окрема розмова, правильно? От. Чомусь я бачу багато людей, які вважають себе патріотами України, живуть російськими новинами. Я саме тому завжди казав, ви виходьте з цього так званого культурного простору, використовуйте українську мову. Маріна Комарова є кримчанкою, яка прийняла рішення використовувати українську мову, що я поважаю, але вона явно ще, як то сказати, пасеться на цих українських російських пропагандистських ресурсах. Нащо ти це робиш? Я не розумію. А потім ти починаєш це ще й використовувати як аргумент? А росіянам не треба розколоти українське суспільство? А їм не треба посіяти сумнів в головах українців? Я думаю, що треба. Це завжди. Всі війни, ще Сун Ци 3000 років назад про це написав. Ну, така справа. Потім є у нас Мартін Брест, да? Користувач Фейсбуку, не пам'ятаю, чи був в мене в друзях чи ні, але хтось там мені щось коментував, воно теж воно виникло чи там в стрічці, чи в приватних повідомленнях.
І він пише, що мені взагалі плювати на позицію, там, посаду президента, ну, як політичну. Я взагалі, каже, не заморачуюсь, хто там, що там, там політика, там якісь міжнародні зустрічі. Мене це не цікавить. Я такий воїн там до мізку кісток. Я так поняв, що людина є Рембо, там перша, друга, третя кров, як то кажуть. Рембо такий з таким, ну, в мене, знаєте, уява теж бурхлива, я теж маю українські гени. От, і у мене одразу цей Джон Рембо, да, Сильвестр Сталлон, з цим все перев'язано, в нього цей нажара такий, він такий мужній. І, коротше, воїн, такий воїн, йому там на цю політику, він нічого в цьому не розуміється, розумітися не хоче. Що, на що має повне право. І оцей воїн, я читаю його пост, про те, що він голосував не за президента, а він голосував за головнокомандувача. Ось що його цікавить. Як воїна. Як воїна його цікавить головнокомандувач. Ну, і він починає писати про те, що йому треба такий головнокомандувач, який всіх обмане, який самий хитрий. Він такий розумний, як Наполеон. Він там те. І все це він підводить, що Порошенко саме таким головнокомандувачем є. Ну, для мене це бред. Я вибачаюсь, як до людини, по-перше, західного суспільства, по-друге, людини, яка сама служила в Збройних силах, людина, яка має військову освіту професійну, людина, яка сина виховала, який теж в сучасних Збройних силах вже американської держави служив. І я оце все читаю, і я так розумію, що ця людина є аматором. Те, що він навчився користуватися автоматом Калашнікова, да, і там щось там, десь ставати на коліно, десь стріляти за камня або за рогу, чи ще щось, ну, цього якби недостатньо. Це людина, коли демонструє такі навички, це ще не означає, що він військовий науці щось розуміється. Або менеджменти, або в логістиці, або ще в якихось справах. От. І ця людина, я бачу, на моїх очах починає видумувати якусь нову військову науку. Якусь таку цікаву військову науку, де перемоги, чи що там, я так не розумію. В чому саме кінечна мета такої військової науки? Тому що класичної військової науки мета – перемога. І класичної військової науці може бути програна кампанія або навіть оборона країни. Про що кажуть, наприклад, дуже розумні стратегії захисної, якби, цієї війни в Швейцарії. Вони кажуть, ми можемо програти вторгнення в країну, але ми можемо зробити так, що знаходження в нашій країні супротивника стане для нього занадто дорогим і життями, і матеріальними ресурсами, і всім. І це все можна зробити, і от вони вчать, як це все робиться. І тоді сама війна буде все одно перемога, незважаючи на те, що в них армія в 10 разів більше може бути за нашу, чи 20. Ми розіб'ємося на групки, да? Ми будемо там, ми будемо бити де боляче, ми будемо використовувати тактику «вдара відійшов». Ви розумієте, є купа тактичних і стратегічних прийомів, як виграти війну, маючи навіть багато disadvantages, тобто мінусів, там, у нас менше ресурсів, там, ще щось. Це все робиться, це можна зробити. Ну, для цього це треба робити. І от тут людина, Мартін Брест, як я бачу, створює нову теорію військової боротьби, да, ну, ведення війни чи ще щось. Він розказує, що він голосує за командувача, який такий хитрий. Він такий хитрий, він всіх обманув. Да, він обманув, власне, солдат, але це виправдовується тим, що йому треба було обманути також і Путіна. Тобто він так всіх позаплутував, поза це, що оце. І людина в цьому, людина порівнює з Наполеоном в цьому. Людина каже, що це в нього такий, я розумію, військовий талант. І от оце для нього головнокомандувач, тому він за нього голосує. І також він каже, мені потрібна людина, яка от може вибити з Америки 250 мільйонів доларів допомоги. І от тут мене трошки переклинило.
Бо я вибивав ці 280 мільйонів допомоги. Я особисто вибивав їх. А пан Порошенко пальцем не ворухнув, щоб ця допомога, щоб Конгрес, який розпоряджається гаманцем американської нації, хто це не знає, не Кабінет міністрів, а Конгрес, щоб Конгрес прийняв два закони, які виділяють 280 мільйонів доларів військової допомоги Україні. Це було в кінці 2014 року, цей закон був прийнятий. Це вибивали. Ну, розумієте, вибивати нічого не треба. Треба просити і пояснювати, для чого це вам треба, а не треба вибивати. Тобто вибивати – це взагалі жаргон, ну, тих, яких чомусь новини дивиться Маріна Комарова. Це їх жаргон – вибивати. У нас ніхто нічого не вибиває. Це в Радянському Союзі прораб кудись йшов там і щось вибивав, бо треба було вибити. Розумієте? А в Сполучених Штатах Америки Андрій Тетерук, Юрій Береза, Семен Семенченко, Рустам Ташбаєв чотирьох ходили і доказували, що ці гроші потрібні Україні. Це факт. Не зважаючи там на моє ставлення до Тетерука, я все одно брехати не буду, буду казати також ті позитивну якусь діяльність, яку той же Тетерук, наприклад, робив. Це був Всесвітній конгрес українців. Незважаючи на всю мою критику, як я їх вважаю, нафталінову якоюсь там організацію, але вони це робили. Це робили багато діаспорян, багато небайдужих лобійських груп, як українських, так і американських, які є проукраїнськими. Це робило багато людей. Єдина участь представників президента України, яку я пам'ятаю, товариш Мартін Брест, може хтось тобі цей тер якось там доведе. Я пам'ятаю, як на телефон Семенченка, здається, чи Тетерука, можу переплутати. При мені, ми їдемо в машині, всі розмовляємо в чотирьох, і дзвонять з адміністрації президента України, це 14-й рік, і починають ставити людину раком, що типа, що ви туди поїхали? Хто вам повноваження давав? А що це ви там домовлюєтесь? А що це ви там мутите? А що це ви там з генералами зустрічаєтесь? А що це ви там з конгресменами, сенаторами зустрічаєтесь? Ось що я почув, бо там не було гучномовця, але було чутно, що які питання задають. Це був представник, не пам'ятаю, ну може не сам Ложкін, але це був або очільник адміністрації президента України, або якийсь там ще, ну який може таку інтонацію розмовляти з комбатами в 2014 році. Ось так звана участь Порошенка, яку я в цьому побачив. Тому, шановний Мартін Брест та всі інші, які починають мені, учаснику тих подій, мені, людині, яка вибивала ці гроші у американського уряду, який я найняв на роботу, захищати мої інтереси і мої побажання. Коли ви починаєте мені розказувати, що це зробив Порошенко, ну, я не хочу там вам чіпитися в морду, але я вам хочу сказати. Шановні товариші, не брешіть, будь ласка, і не розмовляйте взагалі. Зип, знаєте, таку вам треба молнію пришити від ширинки, від якихось там штанів. Навчіться не розмовляти про речі, про які ви нічого не знаєте. Про які ви нічого не знаєте. Особливо, коли там хтось пішов на якомусь політичному ток-шоу, щось там ляпнув, да, на себе ці ордена, медальки повісив, замість тих, хто це робив. Бо може хтось щось робив, хтось робив ремонт танків, хтось фарбував, а Порошенко вийшов і сказав, я передав вам танки. Якщо ця людина не бачить з цим проблеми, бо якби я був працівником заводу цього Укроборонпрому в Києві, да, чи де він там, який ремонтує танки, я би зробив заяву і сказав, пан президент, вибачте, але ці танки робили ми, а не ви, а не ви. А вас ми не бачили. Вас ми побачили, коли вже ці танки всі запаркували в один рядок, ще фарба не висохла. Тоді ви з'явилися, і ви вже передаст великий стали. Розумієте? А це ці танки передає трудовий колектив, який працював, кувалдами там махав, сварочними апаратами там по ночам варив, фарбував, і все це готове для нашої армії.
Ось як це відбувається. Чомусь Обама не передає ніякі літаки. Чи танки, чи підводні човни. Трамп нікому нічого не передає. А у, ну як я розумію, категорії громадян, які зараз називаються 25%, це передає Порошенко. І він стоїть і театрально робить вигляд, що він щось передає. Порошенко щось передасть, коли він за свої гроші закупить щось. Або в Укроборонпромі, або в Швеції, або в Канаді, або в Сполучених Штатах, привезе це і передасть. Тоді він скаже, оце мій. Да, я олігарх, я багата людина. Ось я взяв і витратив 200 мільйонів доларів на цю військову техніку, яку я від нашої сім'ї Порошенків передаю Збройним силам України. Оце передав. Оце повага і пошана. Розумієте? І ці люди починають оце розказувати. І коли я подивлюсь на це, якісь новини з Росії, хто там радіє. Ну, Маріні Комаровій я написав. Слухайте, ну вони пили шампанське, Жириновського постійно зараз згадую. Да, там, ну що, Жириновський вже вас поздравив, з'єбіли. Отак вони звертаються до 75% українського населення, українських виборців. Ну зачекайте, Жириновський пив за здоров'я Трампа і поздоровляв його з перемогою, і радів, і вони там вищали від щастя. Вищали. Але потім щось вони дуже швидко заспокоїлися. І потім я цій пані Маріні пишу, а потім в Україну поїхали джавелини. Ви, до речі, їх використовуєте по призначенню? У вас же такий великий полководець там. Я не знав. Я навіть не знав, що там... Ну, я пам'ятаю, в фільмі Чапаєв картоплею там пересував, а той цими шоколадками, так розумію, там поля сражені виставляє, да? Батончик з начинкою – це БТР, тортик київський – це танк, да? Ну, поясніть мені, людині, яка вчилася, дуже багато років провела в класах, в аудиторіях, вивчаючи мистецтво війни, яким чином здобувається перемога з полководцем, який не віддає жодного наказу на будь-які агресивні дії у вигляді наступу, розвідки боєм, ну хоча б як мінімум якоїсь гнучкої оборони, яка передбачає контрнаступи. Яким чином? Я не розумію. Ви розумієте, що таке, знаєте, якщо подивитися, ну, наприклад, якісь страшні фільми, в мене немає іншої асоціації, щоб вам пояснити, страшні фільми, там, якісь Пила чи ще щось, да, і люди потрапляють в кімнату, і от на них стіна йде, і стіну можна зупинити, якщо на неї начавити, но в той стіні, там якісь пружини, чи якийсь там страшенний гідравлічний механізм, там такі як защолочки, розумієте, зубчики такі, і кожного разу, коли стіна трошки посунулася, вона щолк, і вона вже назад не посунеться. Все, що можна зробити, її зупинити. От зупинити можна, і для цього треба всі сили витрачати. Уявляєте собі таку от ситуацію? Ну, коли ви перестаєте тиснути на цю стіну, вона продовжує на вас іти. Щолк, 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 і все менше, менше, поки вона вас не розчавить. То ви мені поясніть, як в цій ситуації можна взагалі спастись, врятуватися? Як можна щось зробити? Нічого не можна зробити. Чому? А цей щолк, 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 це є оця позиція. Позиція мирні, там, ці мінські там, договорняки, стріляти не можна, тільки там виключених якихось, тільки для самооборони, тільки там. Оце є, оця стіна, вона йде, йде, йде. Вони з Росії приїжджають на сафарі, вони приїжджають до вас, як в Африку. Люди, які їздять в Африку постріляти якийсь там, я не знаю, львів та крокодилів, чи що вони там стріляють, чи слонів, чи буйволів. Отак вони їздять туди на Донбас постріляти українцям. Чому? Тому що українці слухняні, в них є геніальний головнокомандувач, який їм забороняє наступати. Бо тоді, ну, я не знаю, там, щось може статися з Липецькою фабрикою чи ще чимось, я так розумію. Бо як можна мати головнокомандувача, який має майно на території ворожої країни? Ви уявляєте собі у Йосифа Сталіна
цей ресторан «Еліфант» в Берліні, куди Штірліс приходить, да, там з жінкою свою раз на 17 років зустрітися. Дізнатися, що в нього там син 5 років назад народився, чи зірку героя отримав. Ви уявляєте собі, сталінський ресторанчик в Берліні. Оця маячня, вона культивувалася в суспільстві. І мене питають, звідки ці 25%? А це результат цієї культивації. Що таке маячня? Тим, хто цікавиться військовими питаннями, хто пам'ятає історію цього військового конфлікту, який продовжується вже 5 років, згадайте, як сєпари просунулися на 200 метрів ближче до тієї ВВП, і люди, які їхали захищати Донецький термінал, в них стались договорняки, щоб їх обшукувати. Як ви собі уявляєте, американські морські піхотинці в Кабулі, да, з бази на базу переїжджають, їх зупиняють ці радикальні ісламісти, да, з там ІГІЛу, і обшукують, і кажуть, ось ми, давай, це все ми забираємо зайве, а ось вам два рожка патронів, ну, по дві гранати, ладно так, повісти дві гранати, а це все зайве, це ми забираємо. Ви собі уявляєте це? Це є нонсенсом. Це є абсолютним нонсенсом. Коли стоїть так зване Моторола і спілкується з офіцером українських збройних сил, який їде захищати, який їде стріляти в цих, хто вони там? Ну, для мене це сепаратісти, колаборанти Росії. Для когось це терористи, для когось це там повстанці. Ну, я... Ви собі це уявляєте чи ні? І до цієї маячні вас штучно приручали, як цуцика. І тому те, що сьогодні є ці 25%, ну, є люди, які мають дуже обмежені можливості вивчення інформації. Є люди, які взагалі не вміють аналізувати. Да? То там вони йдуть, голосують за того, хто сподобався. У нас в Америці журналісти робили цікавий експеримент. Вони підходили до... Fox 5 News Channel це робив. Вони підходили до тих, хто збирався голосувати за Гіларі Клінтон. І вони питали в них питання, казали, вам Гіларі подобається? Да, вона такий політик, вона такий те. Кажуть, ну, дивіться, от ми з вами зараз розглянемо деякі пункти її програми, вони кажуть, да? І починають казати, там, збройні сили от так зробити, да, там, медичну реформу поміняти на таку, те. Вам подобаються ці пункти програми? Вони кажуть, да, такі класні. І журналіст тоді їм каже, а ви знаєте, що це пункти програми Трампа? І ви щойно продемонстрували, що ви навіть програму своєї улюбленого кандидата навіть не читали, не знайомились. І ті такі не знають, що казати. Тобто такі люди є, які, ну, голосують за зачіску, за зовнішній вигляд, за те, що по телефону не послав на три букви і не кинув трубку. Розумієте? Є такі люди, ну, звідусіль. От. Ну, там є величезна кількість людей, яких нісенітницею, нонсенсом привчили, як цуценят. І це, бо повинно було бути, я думаю, 3-4, ну, може, 5%, а стало майже 25%. Їх привчили до нонсенсу. І ці люди зараз, ви розумієте, їх, те, що вони вибудували собі в голові, в них, може, розум там щось не розуміє, хоча у багатьох розуміє, але серце точно знає, що щось там не так, цей пікчер. Тому вони використовують слово «але». І це «але», до речі, вчора мені Фейсбук нагадав пост мій російською ще мовою в 15-му році, де я про це «але» щось там дуже гнівно писав. От буквально в 15-му році, не за сьогодні, а за вчора, він же зараз не покаже. І я там щось матюкався чи щось таке, бо я прямо взяв сентенцію і її розкладав там. Тобто в 15-му році я про це розмовляв вже. І сентенція була наступна. Мене є дуже багато запитань до Порошенка, і взагалі я не задоволений його діяльністю, але
І далі там я поставив багато крапок, і це я показав, що так люди в 15-му році всі аргументували, а зараз 19. Тобто там прогрес думки нульовий у таких людей відбувся, нульовий. Які ще якості я бачу цих 25%? Я бачу якості людей, які ніколи не бачили, ну, гідного життя. Вони, їх стандарти настільки низькі, що вони... От що відбувається, да? От в чому різниця між 75 і 25? 75 не толерують. Не толерують. 25 толерують. 25 толерують. Ну, вкрав. Про що я повинен думати, як сторонній спостерігач, наприклад, в такій ситуації? Зачекайте, ну він вкрав. Я вже мовчу про цинізм, я вже мовчу. Ну ви ж кажете, війна. Як це вкрасти під час війни у власних солдат? Я з такого суспільства, де за це, ну я думаю, там до суду людина не доїде. Його приб'ють там свої, як то каже. А ви цьому знаходите виправдання. Ні, ви кажете, в нас є питання, да, нам там теж не все, але і далі починається пояснення ваших виправдань цьому. Що я повинен думати про вашу порядність? Що я повинен думати про вашу шкалу цінностей? Що я повинен думати про вашу репутацію? Якщо ви до цього ставитесь спокійно, то в мене одразу виникають думки, то ви, може, одного поля ягоди якісь, чи що? Просто він вкрав мільярд, а ви вкрали що? $100? $1000? $10,000? Ну, в мене виникають такі думки. Що вам ваша совість та серце не дозволяє виносити вирок людині, яка, ну, ви знаєте, що ви робили, наприклад, те ж саме. Розумієте? Це такий психологічний дуже сильний бар'єр, який людей, ну, якби зупиняє. Про що ще я повинен думати? Що вам мізки повністю цією маячнею, як треба перемагати? Ну, а де перемоги тоді? Добре, я розумію. Китайського цього філософа, полководця Сун Ци, да, який прийшов до імператора, і одразу його двох улюблених цих, не гейше, кюкубанс, як вони там по-китайськи, я не знаю, одразу їх обезглавив. Ви знаєте цю історію, ні? Давайте я вам нагадаю, хто забув, або, може, у когось і справді не було часу погортати сторінки 3000-річного фоліанту під назвою Art of War – мистецтво війни. Коли Сун Ци прийшов на виклик імператора, то, може, він не був тоді імператором, бо в них була війна в Китаї між потужніми династіями тоді. Був такий неспокійний часи в Китаї, і його цей місцевий там, хто він там, імператор, не імператор, він його викликав, і він йому сказав, я дуже багато про тебе чув, і я хочу, мені рекомендували тебе, що ти можеш військо, в нас, ти бачиш, королевство поменше, бо проти нас династія ота, і там, ну, в 3 рази більше ресурсів. Територія, ресурсів, людей, і, ну, пропорційно тоді і армія. Якби вони могли зібрати в 3 рази більше. І він йому каже, поясни мені, переконай мене, яким чином ти є таким, як про тебе кажуть, що твоя репутація йде попереду тебе. Він каже, ну, добре, давайте я вам продемонструю, що можна зробити, як можна зробити з людей, які нічого не вміють, серйозну армію. Він каже, ну давай. І він каже, позовіть, будь ласка, своїх кюкубайнс. Це, ну, жінки. Це купа жінок, які ублажають, скажімо так, імператора танцями, співами та іншими більш інтимними послугами. Їх у імператора було, в Китаї така була традиція, їх було багато, їх було там, їх там, я не знаю, скільки могло бути. Коли прийшли ці жіночки, да, вони там хіхікали щось там, да, там рум'янець покрив їх щоки і всі ці діла. Сун Ци показав їм, як вони повинні вишикуватися. Він поставив їх квадрат, показав, як вони повинні вишикуватися там,
10 колон по 10 рядків, да, поставив їх такий квадрат, і двох улюблених кюкубан з імператора він поставив головними. І цим улюбленим кюкубанс він сказав: я хочу, щоб ви командували цими іншими, і щоб ви змусили їх повертати ліворуч, повертати праворуч, ну, оці, знаєте, маршові, строєві, чи як вони називаються, елементарні вправи. Ті все хіхікали, гігікали, щось там між собою, щось там, ну, як поводять себе, да, ті азіатські такі скромні жінки. От, і він тоді сказав: якщо генерал, тобто я, віддає наказ, і він не виконується, то, можливо, генерал погано віддає наказ. І він взяв, повторив свій наказ. Він повторив цей наказ, ці улюблені, дві улюблені імператора теж посміялися, всі інші посміялися, імператор сидить, дивиться, що тут відбувається. О. Тоді Сун Ци сказав наступне: якщо генерал забезпечив хороший наказ і навіть перевірив комунікації, вони працюють, а наказ все одно не виконується, тоді погані офіцери. На цих словах Сун Ци дістав свій меч і відрубав голову одній і другій. Потім він взяв двох наступних і поставив їх офіцерами над цим натовпом жінок, вишикуваним. І після цього до кінця дня ці жінки виконували його накази бездоганно, як вишколені солдати. Ця людина є автором книжки, яка вивчається в Вестпойнті обов'язково. Вона в Сирикурі, тобто вона в начальній програмі. Розумієте? І коли я бачу людей, які все це закреслюють, у нас є такі люди в Україні, є такі націоналісти у нас є такі, да, у нас є такі військові, які беруть і закреслюють те, що багато поколінь, багато сторіч, і навіть у випадку Сун Ци тисячоріч, тисячоріччя to be exact, вони це все закреслюють, і вони починають давати нові теорії. Я розумію, що нові теорії мають право на життя. Чому? Тому що повинна відбуватися еволюція. Ну, ти не можеш повністю закреслити класичну науку війни. І оці люди все це закреслюють і починають розказувати, як треба воювати, як треба отримувати перемогу, який у нас Наполеон Порошенко, наприклад. Коли відбувається загострення ситуації, таке чи не абияке в Іловайську, да? А перед цим було панічне бігство Збройних сил України, хто цього не знає чи якось не визнає. Те, що ви не визнаєте, це ж не означає, що від цього факти міняються. Панічне бігство з того регіону було Збройних сил України. В цей час головнокомандувач зайнятий проведенням, підготовкою, проведенням сталінського, я по-іншому це назвати не можу, сталінського, брежнівського, ну як заповідали попередники, параду на Хрещатики. При цьому знаходиться купа людей, яка каже: а я виправдовую парад. Купа людей обурилась на це, да. Я вважаю, якісь, ну, людей якогось критичного мислення. А купа людей сказала, це було не 25%, я думаю, це було 50%. Вони сказали: нам треба проводити такі паради. Ми цим самим показуємо нашу єдність, нашу могутність, там, нашу там, я не знаю що. Я не звик, в Америці паради не проводять, хіба що коли перемогу отримують дуже великій війні. Що там показали цим парадом, я не знаю. А те, що люди гинули, і кожен той БТР, кожен той танк, який проходив на цьому параді, міг би повністю там поміняти ситуацію, я це знаю. Ну, як людина, яка щось розуміється в військових питаннях. Тому такий головнокомандувач для мене не те, що questionable, для мене це абсолютно, як то кажуть, не те, що аматор, бо офіцери американської армії, які билися з британцями під час першої війни на незалежність, а їх було дві, хто цього не знає, це були повні аматори. Звання полковника отримували юристи, адвокати там якісь, потім якісь люди в якісь склади були, якісь там хлопку цього, там цукру, ще щось.
поважні люди в суспільстві, поважні люди в своєму селі, там, в своєму містечку. Їх призначали полковниками, майорами, капітанами. В них багатьох не було абсолютно ніякого військового досвіду. Вони зброю, там декілька з них навіть ніколи не стріляли в своєму житті. Ці люди привезли до перемоги. От. Це я накшталт того, як сміялися з нашої організації, що хтось там отримує якесь звання, да, чи ще що. Вони не розуміють, що це просто якби менеджерські заходи для того, щоб організація була менеджебл, тобто щоб її можна було, ну, керувати її якось, щоб на ній порядок був елементарно. О. Розумієте? І нічого страшного в тому, що є ці 25%. 25% це є нормально, це є демократія, і ці 25% вони повинні принести користь. Як то не дивно, да? Ну я вже мовчу про тих, хто пішов плакатися за товаришем Кім Чен Іром, чи хто він там, а, Петро Олексійович. Вони там плакали, там землею там голови посипали, що вони там робили. Ну то такі теж є, знаєте, ну що, ну підіть на концерти Металіки, да, чи якоїсь там крутелезної бенд, і ви побачите, як люди там, ну, свідомість втрачають від того, що вони так закохані в цих людей, це нормально. Ці 25% повинні продемонструвати просто. Вони, я думаю, що вони роблять ще розумнішим і сильнішим ті 75%, які зробили свій вибір. Бо ці люди, які, хто з них може зробив вибір чисто інтуїтивно, чисто, ну, як виражаючи спротив тому свинарчуковству, яке за ці 5 років відбувалося, тепер вони ще на цих 25% можуть повчитися. Що таке псевдологіка, да? Що таке, коли людина сама себе дає, ну, затюкати, да, затуркати, починає цим оперувати, починає на цій фундації абсолютно нелогічні будувати якісь там далі повітряні замки. Ці замки починають, ну, падати, бо вони побудовані на поганій основі, і як вони там ліплять їх, приліплюють назад, і тоді починається агресія. Бо агресія починається, і це, до речі, може і до мене не застосувати, коли не вистачає аргументів. Коли людина відчуває, що слів недостатньо, тоді починається агресія. І якщо ми подивимося на поведінку так званих 75% і поведінку 25%, агресії у 25% дуже багато. Дуже багато. Бо ці люди відчувають, що ці замки падають, воно зліплено, що зліплено з гамна, то ви самі розумієте, воно триматися не буде. От. Казати, що повинно було бути 100%, я з цим не погоджуюсь. Я вважаю, що це було б навпаки якоюсь більш опасною, небезпечною тенденцією, якщо б всі 100% там проголосували за Зеленського. Це було б, я думаю, дуже неправильно. 25% від них є користь. Хоча подивитися, що таке псевдологіка, да, на власні очі. Не просто за лекціями Рустама Ташбаєва, да, там теорію, а на практиці це побачити. Побачити, як люди абсолютне військове нещастя, невиглас і безграмотну людину, абсолютно, не просто там. Буває, що людина могла бути цивільною, там, кондитором, чи якісь булочки випікати, да? І настав час іспитів, і людина продемонструвала, що в неї є якийсь талант, да, військово. Тут такого взагалі ніколи ніяк не сталося. І почитати теорію людей, як, та це хитрий ліс, та він всіх заплутав, та він молодець, та він те вибив, він там те зробив, там всі, коротше, він так заплутав, що росіяни не знають, в якому напрямку наступати, я так поняв. І ці люди оце тішуться з цим і ходять, і оце в них нова теорія війни і перемоги. Логічно ланцюжок не складається, тому що головна мета військових дій – це дійти до кінечного результату, яким повинна бути перемога. Да? Тому різні тактики, різні стратегії люди придумали, да? Різні засоби, різну зброю, різну там організацію військ. Ці ж люди, в них до цього логічного закінчення не доходить. Бо все, що б вони не казали,
75% можуть запитати лише одне запитання. Так яким же чином все це, що ви нам зараз розказуєте, ця геніальність, повинна привести до перемоги? Тоді вони починають чухати репу, щось придумувати там, починають в них якесь бекання-мекання про міжнародне суспільство, ще щось. І тоді, ну, 75% повинні їх спитати, а при чому тут міжнародне суспільство? Це ж у вас військова стратегія. Як ваша військова стратегія повинна довести до перемоги? Можете пояснити чи ні? Розумієте? Я пропоную 75% брати на озброєння сократовську іронію. Коли ви з ними спілкуєтесь, не обзивайте, по-перше, бо це ви їм робите величезну послугу, коли ви починаєте, коли вони агресивно до вас і починають вас обзивати. Якщо ви їх обзиваєте на відповідь, ну ви тоді на їхніх правилах, на їхньому полі гри. Розумієте, це як ви поїхали грати матч на їхньому домашньому полі, де всі фанатики сидять їхні. Це якби вважається, да, важко, тому проводять дві гри. Одна на чужому полі, одна на своєму. Правильно, щоб зрівняти якби шанс. От. Не грайте за їхніми правилами, не обзивайте їх. Не принижуйте їх. Вони самі себе принизять, вам не треба це робити. Це по-перше. По-друге, використовуйте сократовську іронію. Я бачу, що деякі з моїх друзів, наприклад, і мені це дуже не подобається. Я поки що не роблю зауваження, але я хочу, щоб ви зрозуміли. Коли приходять і хтось каже абсолютно маячню, і ви починаєте на них наїжджати і розмовляти з ними такою неповажною мовою і обзивати навіть, ви мені користі цим. Не треба мене захищати, я сам себе захищу. Повірте мені, я здатний сам себе захистити, мене так захищати не треба. А якщо ви з ними спілкуєтеся, спробуйте застосувати сократовську іронію. Чому? Зараз я поясню тим, хто не знає, що це таке. І чому саме я рекомендую її застосовувати? Тому що це прекрасна, як то кажуть, гімнастика для розуму. То прекрасна таке. Ви спробуєте застосувати перший, другий раз, ви відчуєте, як це важко. Це для вас буде все одно, що підійти в гімнастичному залі і спробувати підняти якусь вагу, якусь штангу, яку ви думали, що от, так на вигляд, начебто я її підніму, але підняти її дуже важко. Чому вона полягає? Дайте їм розказувати, дайте їм розвертати свій так званий логічний ланцюжок. Бо логіки там немає, як правило. Там замінені багато ланок ці ланцюжка псевдологічними якимись заключеннями. Розумієте? І вам треба, ну не те, що вдавати себе дурників, але щиро просити їх пояснити щось. І вам треба довести їх в своїх поясненнях до такої точки, до такого моменту, як це робив Сократ, що вони розуміють самі, яку маячню вони вам розказують. Вони просто зупиняться, бо далі, ну, ви розумієте, оціми своїми питаннями коригуючими цих людей, це завжди, завжди можна зробити. Якщо людина використовує логіку, своїми питаннями коригуючими ви ніколи людину логіки не заведете в тупик. Ви розумієте? А людина, яка використовує псевдологіку, тими ж самими питаннями, отак обережненько, даючи себе людину, яка щиро цікавиться і щось не розуміє, ви заведете його в тупік. Людина стане і сама собі скаже, так, зачекайте, я вже якусь маячню, повну маячню тут розказую. Розумієте? Спробуйте, це нелегко. Але це прекрасна вправа для вашого розуму і це дуже корисно. І для вас, і для вашого співбесідника. Бо ви не можете людину переконати. Ви можете її, може, силою змусити, але переконати ви людину не можете. Людину може переконати лише вона сама. І людина, яка сама себе в чомусь може переконати, це дуже потужний ресурс. Дуже потужний. Розумієте? Приблизно так. Так що, підсумовуючи, якби це звернення, що я можу сказати? 25% це нормально. 25% це ніякі не вороги. Не треба їх розглядати як ворогів. Так, 25% це деякий такий фактор, чому свинарчуковство в країні відбувається. Чому такі погані шляхи? Мається на увазі за 27 чи 28 років незалежності. Чому все так погано? Це от 25% продемонструвало. Тому що багато людей, ну, в мирний час це була байдужість і тупість, да? А військовий час тут байдужості якби нема, явки високі, да? Participation, тобто участь висока,
Но тупість, вона нікуди не ділася, і дещо навіть відбулася еволюція цієї тупості. Це, ну, люди, на яких можна впливати пропагандою, це тупість, да? Погоджуєтесь? Люди, які заміняють знання вигадками, фантазіями, якимись чутками, це тупість. Це просто знаки тупості. Тупість – це не гріх, і тупість виліковується навчанням, якимись спілкуванням, да, якимись там обміном досвідом, да, цим людям можна щось розказати, свого досвіду, щось надати. І ця тупість, ну, хто може це називати затурканістю, невигластом, чим завгодно. Ви розумієте, про що я? Вона лікується, вона... Тобто це все одно, що людина, в якої в поганій фізичній формі, якщо ця людина почне ходити в гімнастичний зал і робити, особливо під наглядом професійного тренера, який розуміє щось там, як правильно харчуватися, як, які робити вправи, щоб там жили всі напровати в перший день, то ця людина, ми можемо побачити, як тіло міняється, як її можливості фізичні міняються. Те ж саме з цим. Те ж саме з цим. Тому не треба воювати з 25%. 25% треба зробити так, щоб ці люди саме прийшли до моменту розуміння, що вони несуть маячню. Тому що пояснюю, робити з Порошенка рятівника України – це є маячня. Україну врятували воїни, волонтери, діаспора. Ось то і платники податків. Ось то врятував Україну. Робити з однієї людини якогось рятівника нації, ці люди, які кажуть, які вони українські патріоти, як вони ненавидять Рашу, але від Раші в цьому ментальному сегменті вони абсолютно нічим не відрізняються. Тому вони повинні до цього прийти. Вони повинні прийти до того, що оце обожнювання однієї людини і приписування цій людині всіх досяг не Путін підняв Росію, а важко працюючі росіяни підняли Росію. Розумні люди, які змінили податковий кодекс в Росії, коли вони зробили податки у розмірі 13%, наприклад, для населення. Вони підняли Росію, а не Путін. Розумієте? Так само не Порошенко зупинив російську агресію. Російську агресію зупиняли люди, яким ніхто не давав дозвіл навіть офіційно брати в руки зброю. Ну а їм цей дозвіл дала Конституція України. І статті Конституції України, де це не просто право, а обов'язок кожного свідомого якогось притомного громадянина України. За що потім ці люди ще їх в'язниці почали пхати? Бо ці люди з зброєю в руках, вони відчули себе вільними. А вільні люди починають задавати таке питання деяким автократам, узурпаторам влади, що їм це не подобається. Ви уявляєте собі, щоб Наполеон, з яким дехто порівнює Порошенка, да, щоб він карав своїх власних гвардійців, да, або солдат. Коли він повернувся другий раз в Францію, і проти нього виставили війська, і генерал Ней, один з наполеоновських найближчих, я б сказав, військову рангу соратників, який все ж таки визнав владу короля і перейшов на службу королю, він королю сказав: я привезу цього звір'я в залізній клітці. І Наполеон це почув. Він дізнався про це. І Наполеон йшов з своїм загоном невеличким, 20 солдат, який в нього був на Ельбі, на цьому острові. Він висадився, йшов з цим невеличким загоном, і його зустрів ну, цілий полк там, чи дивізія французьких солдат з маршалом Неєм. І Ней віддав накази арештувати, і солдати підійшли і відмовились це робити, бо це Наполеон був їх, ну, справжній герой, кумір, а вони його обожнювали. І Ней, йому нічого не залишалося, лише як свою шаблю засунути назад і підійти і покаятися перед своїм справжнім командиром, головнокомандувачем. І він вже тоді був з ним до кінця. Розумієте? Коли отаке мразоту порівнюють з такими великими людьми,
А Наполеон, не зважаючи на свою агресивність і якби багато людей загинуло, він все ж таки звільнив Європу від монархічного іга і зробив величезні зміни в руху демократизації Європи. Що тут казати? Що тут казати? Ці люди, це люди досить низьких стандартів. Ці люди, які відчувають кайф і вважають за кайф і за рай, коли їх геніталії зажати в тиски на півоберта від пусті. Вони спокійно самі дійдуть до своїх висновків. Хтось дійде, хтось ніколи не дійде. Та й все. Так що будемо з ними мати справу. 25%, що я можу побажати, слухайте, я буду використовувати вашу власну, ну, так звану логіку. Дивіться, якщо Петро Олексійович за 5 років в країні зробив такі реформи і такі здобутки, то вас не повинно хвилювати те, що він зараз пішов на, скажімо так, політичний президентський відпочинок. З такими величезними здобутками, чим більше вони, тим менше вам залишилося робити роботи. Зробіть ще пару зусиль і все буде закінчено. Шляхи будуть розбудовані, економіка буде могутньою, армія буде добудованою, сучасною, здатною там зупинити агресора. Ну, за вашу логіку, залишилося всього нічого. О. А Зеленському щось зруйнувати ніхто не дозволить. Бо 75% це не люди, які обожнюють одну людину. Це люди, які за або проти цілого процесу або цілого явища. Це люди зовсім іншої розумової складової. І одна людина в цій країні нічого не вирішує. Так було, може, раніше, але більше так не буде. Одна людина нічого вирішувати не буде. Це вам не Росія. А ви російську модель в своїх мізках продовжуєте використовувати в Україні. І це. Переставайте волонтерити. Ну, серйозно, ну, такий когнітивний дисонанс. Петро Олексійович вже розбудував армію. Він її всім забезпечив. Він провів всі реформи. Він, ну, його порівнюють з Наполеоном. Що ви там волонтерите? Що? Це вже виглядає нечесно і некрасиво. Добре. Дякую за увагу.